Привіт! Сьогодні хочу показати вам, як за допомогою компонентів з інтернет-магазину MiloOpt можна приготувати гіалуроновий гель в домашніх умовах. Для цього нам знадобиться вода дистильована, консервант Шаромікс, а також гіалуронова кислота в порошку, низькомолекулярна в даному випадку. Ємкість, в якій буде зберігатися даний гель, бажано з дозатором. Для приготування 1% гелю гіалуронової кислоти нам знадобиться 100 мл дистильованої води і 1 грам низькомолекулярної гіалуронової кислоти у порошку. Далі необхідно все ретельно перемішати. І лишити в холодильнику близько 24 годин. Далі додати 2 каплі консерванту Шаромікс. До речі, вода для приготування даної гіалуронової сиворотки повинна бути холодна, тобто її попередньо перед приготуванням даної сиворотки потрібно поставити в холодильник. Так буде краще розчинятися гіалуронова кислота. І так я лишила свою сиворотку на 24 години в холодильнику. Давайте подивимося, що вийшло. Отримали ми ось такий гель.